Олексій. Запитання. Спочатку частка ось тих питань, які задались Єшині мені у першій частці. Було два. Ось Ярославі Єшину. Можливо, Колоса, Доцент кафедри космічної філології Богослав. Дар'я Ірина, дякую за вашу таку лекцію і за актуальні питання, які ви знали. Заправді будемо сподіватися, що врешті-решт з'являться добрі, якісні переклад, які долі приєднають нашу статті «Розпілак білоруського художника». І ось, власне, моє таке питання. На вашу думку, який варіант білоруської мови, так, який варіант правопису, класичний, сучасний, правопис, повинен бути взяти за основу переклада, ну, ці, коротше кажучи, Афіни ці Атени, да, і Бетлеєм ці Віфлеєм. Ну, ось які ваші справи? Это у любых випадках это другосне питання, так? Это буде важне на перший погляд, але другосне по своїй сутності. На мою думку, от, що можна було б зробити в цьому сенсі, зробити вельми добрий науковий переклад, навіть з варіантами, там, з критичним апаратом, зробити от, ну, тим правописом, консенсусним правописом, до якого ми домовимося, і тоді з його можна, коли цей переклад, він, правда, буде надконфесійний приймальний, з його конфесії можуть робити свої. Можуть, коли у нас, наприклад, у перекладі Атени, их можно перекрутить на Афины. Коли Бетлеем, и очень вельми хочется зробить Вифлеем, коли ласка хай Вифлеем. И коли Иисуса хочется зробить на Иисуса, это можно робить. Коли есть чого робить. Значит, вот таким чином, поки у нас правда не устареване питання з правописом, можна робити любим правописом. И один, что тычется назвал, и топонимов, это больше серьезно за правопис. Тому что, скажем, то есть Вифлеем, там ці Афины увійшли в білоруську мову праз російською, яка засвоїла вельми специфічним чином праз грецькою, засвоїла грецькою фету як F, як фу, хоча в грецькій мові є свій фу. І, скажем, я особисто не бачу підставу казати в одній мові ортодоксія і орфографія з того самої грецької приставки орфос. Я не бачу ніяких абсолютно підстав це робити, тому, на мою думку, легше це було б уніфікувати. І в російську мову вошли гебрайские, арамейские назвы и имен, знову-таки праз свою специфику засвоения грецкой мовы, а потім потрапили в белорусскую. То есть, мне здається, що лепше нам до этих имен продиратися ближче до оригіналу. Зараз вельми велику працю в этом сенсі робить ксьон Сергій Сурінович. Він рихтує, я сподіваюся, що може такий подрихтує подратковник нового заповіту, він працює тільки з новим заповітом. Але подратковник вельми серйозний. От, якби собі уявляли, що таке подратковник, він робить подратковник поводле лічби Устронга. Це такий був Стронг, який кожне слово Біблії пронумерував. Кожному слову надав свою лічбу. І коли ви глядите на лічбу, от ви це вельми добре бачите, навіть коли не ведаєте мови, ці це одно слово перекладене самими різними словами, умовенькая прямая, альбо наоборот 7 різних слов перекладене одним словом. Тобто по цих лічбах добре видать. І він тепер рихтує якраз словника з обох імен. За саму тяжку і саму неудячну працю. І от я сподіваюся, що можна в 2012 році цей словник буде видадений. Добре, як він, звісно, пройшов апробацію, бо без словника імен, справді, починати переклад тяжко. Але це не тільки словник імен, тут стільки різних словників добре було б зробити перед тим, як починати переклад, що тут до перекладу ніколи руки не дойдуть. Як ви думаєте, ваше міркування на контакті повинна бути ця мова більш стандартизована, так? На якоїсь словники, якою вивчається у школі? Це різні речі сидять, словники вивчаються у школі. Це різні речі. У нас, бачите, як я казала про проблему білоруських словників, які зафіксували тільки частку білоруської мови. Одних авторських словників великих у нас більше за десяток. Спробуйте собрать все белорусские словники, у вас белорусская мова поширится на порядки. Но это не тая праца, яку повинні робити перекладчики Біблії, це повинні робити білоруські філологи, а перекладчики Біблії вже споживають з їхньої праці.
коли, наприклад, на перекладчика у Біблії от зараз поставить задачу, як у часи реформації, взяти, сформувати нову білоруську літературну мову, то, мені здається, це не пройде. Це не отримається так, що коли ми обираємо переклад, мовно кажучи, який буде зроблений Трашкевичем, то це знову ж таки буде переклад, який стоїть далеко від мови, якою користується, наприклад, наша Ніва. І мови, яка потребує... Я зрозуміла, це дискутабельно. Це зараз на це питання все одно мені нема сенсу відказувати, тому що є моє особисте міркування, але коли у ідеалі це повинна бути колегіальна праця, відповідно консенсусна праця. Ні, в мене питання, чи не можна було долучити до списку перекладів, які видавали приватність для німецьких, ось я тримаю в це Bibel in gerechter Sprache, по-англійськи, по-англійську Bible in inclusive language, Біблія на справді, на правильній мові. Что это такое? Евангелисты немецкие посылали годов 30, 42 человека, 26 женщин, там 10 лишних мужчин, ну и глядели рамейскую, скажетно-гаврейскую, и написали Библию феноменизованную. Есть апостолы и апостолки. Бог называется по-образу Herr Gott, Adonai, Йон и Йона, значит, антисемитизм Лютера тут натиснутый, причем я кажу, он, конечно, экстратекстуальный замысел, или тут он, так сказать, меньший. Ну, шмат чего тут есть. Просто приведу один приклад. В христианской поэзии есть шмат вершов, присвяченных тому, что скоронaya вопратка тисня на тело, як символ там, и так далее. Тут как стоит die Kleider für die Haut для скуры. Ссылка на еврейскую мову кашлот ор, сопряженный падеж по-русски, можно перекладать, как по-английскому изданию, что мы на занятиях говорили, skin clothes, як clothes for the skin и clothes from the skin. Значит, вот тут есть такие инновации, на какие можно поглядеть. Як вы ставите до того, как эту Библию имеет, ну, что называется, популяризовать, и все есть, чего можно взять. Это как в немецком языке. Значить, рецензій на її в Германії було море. Розумієте, це берег був виконаний всякий критики. Можна, на мою думку, забавлятися любими варіантами, коли є з чого доходить. Что у нас все-таки основная задача, как робить Библию максимально за оригиналом. Вот это inclusive language, это включальная мова, и она уживается, и она у християнских набоженствах так само уживається, і тоді у нас говорить не у ім'я Отця і Сина і Святого Духа, а у ім'я Створальника, Збавця і Потішальника. Как не уживать вот эту патриархальную лексику. Все має право на існування у этом світі, но це тепер не наша задача. А лишь когда мы будем писать некие тексты, мы же можем, Ще питання таке, що тичиться запотребованості в громадстві. Мені здається, що це найбільш актуальне питання у новому перекладі. Ніяк, а навошта. На вашу думку, ось з тих перекладів, які ви приводили у вашому докладі, як би ви могли означити, кожен новий переклад ці додавав Йон Верніков у белорусском громадстве, у нашем для христианства. Это одно питание, как мне задавать еще. Это не до меня питание, абсолютно. И ваша думка. Я не ведаю. Ні, меня в принципе это не цікавить. Ты, кто перекладали, становились одинаково. Что, у сенсі, що це переклад, бачите, переклад у бразилійських метах, это не то, что есть, что мається на увазі. Я это связываю с запотребованностью. Тому мне, скажем, когда я кажу про запотребованность нового перекладу, мне все ж таки важно было просочить, яка була запотребованность у тих перекладів. І я ще питання, ви назвали дві коштовності Біблії, перекладу Біблії. Ви назвали наукову коштовність і культурницьку. Як на ваш
вашу думку, ці є ваше уявлення такої запотребованості, як психологічної, релігійної, не тільки культурницької, не тільки наукової. Ну, безумовно, Тут, якщо є тільки науково, Ні, ну коли оговорка йти, я починаю свою оговорку з того, що це самий запотребований текст у чоловічій цивілізації. Я не буду это расшифровывать. Вы уже сами додумываете, запотребований он у яких керунках. І чим відрізняється білоруське громадство від остатнього громадства? Чому білоруське громадство не має доступу до того, до чого має весь остатній світ, або має частковий доступ? На мою думку, оно повинно иметь этот доступ. Это велизарные и религийные, и науковые, и культурные, и психологичные, и антропологичные, и историчные, и лингвистичные, и іншие значения. Но мы, это просто, это немагчимо перелічати это все. Я вот еще забыла сказать, что мне вельми важно сказать, что когда я кажу 1000 годов без Библии, я маю на увазі не тільки відсутність перекладу з оригіналу на якісну мову приймальника, на білоруську мову, я маю на увазі відсутність біблістики, відсутність біблійської дискусії у громадстві. От менавіта то, про що ви говорите. Так і можна було б казати і про психологію, і про лінгвістику, і про історію, робити антропологічне дослідження Біблії, які завгодно. І от якраз тут, вот я мені привела з Галина Вениаминовна. Галина Вениаминовна, видать, один чоловік, хто серйозні книги о біблістиці пише, и вот гасить тую вагну, велизарную отсутности библейской дискуссии в нашем громадстве. Вот Галина Вениаминовна, двухтомник «Библия. Феномен культуры и литературы». И просто это, коли будет переклад, коли будет зацікавленность у громадстве, повинна быть просто библейская думка развиваться. Она будет шукать и философскую думку, и культурологичную думку, и историчную думку, якую собі завгодно. До 19 століття Біблія була основною криницею історичних ведів у Європі. До того, як почалися розкопи у Ассирии и Вавилоне, Библия была отдельной крыницей. И те розкопи перевернули потім цілком світ, бо оказалося, що Біблія – це не перший текст, а текст, який сам бере від інших текстів. І це було просто для європейської цивілізації, це було як переворошування полюсов магнітної землі, тому що Біблія вважалася за Біблію основно науковий текст. І скажемо, чому ми мусимо бути від цього відлучені. І коли у нас справді виходять вот такі, а то, що запотребованість є, тому що тих переклади йдуть, нові, більше. Але все вот такими фрагментами. А це буде, скажімо, коли буде зроблено переклад, якби, той, про який я мрою. Ну, я не ведаю, це грає роль у громадстві, я просто не ведаю. У мене питання, от спознілися білоруси на свій сягник? Може, спознілися. Тобто робити все равно треба. Робити треба просто для того, що це треба, що це необхідно. А це буде вот той резонанс, який для громадства, для цивілізації, для Білорусщини, який він мог би бути, коли б зробили у свій час, і цього я не ведаю. Може і ні. Питання такое, може бути запотребованості, ці відомі агульні тиражі Біблії, видадені, ну, наприклад, у минулі. Дагэтуль ёсць падлікі бестселераў, то есть книга, якая найбольш продаецца. Так, это не накладами лечится, бо это такі савецкі хутчэй тэрмін наклады. У свеце робіцца, калі распрадаўся наклад, выдаецца новы, пакуль ёсць запатрабаванне. Таму кніга робіцца бестселерам. Там зробіце 40 асобнікаў, а потым акажацца, што на 4 мільёны выб'ецца, да? І у списі бестселерів Біблія завсюди на першій місці кожен год. Яе навіть не перекрив ні Гаррі Поттер, ні Да Вінчі Код. Белорусские Біблії, ні, яны сапраўды, это зноў питання запатрабавання ў грамадстве, падрыхтаванасці грамадства. Наклады заўсёды невялікія, и, в принципе, можно пойти и купить. Вот Станкевича вы не знойдете. Станкевич был выдадзены в Нью-Йорку, и он у Беларусь потрапил в невеликой колькости. И в Беларуси знайти Библию Станкевича тяжко. А Библию Сёмухи и іншие Библии, в принципе, можно купить на Ватагетуль. То есть у Беларуси яны бестселлерами не родятся, на жаль. А дослідчі європейські країни порівняльні з Білорусю, яких може бути подобні кшталту проблеми? Ну, ці є Біблія, це правди, перекладена з оригіналу, но во всіх європейських країнах. Так, во всіх. Так.
Так, это черная дырка европейской галактики, Беларусь. І на Україні добре, що нормально? На Україні все зроблено. І литовці зробили, все зробили. Ні, у широкім світі, безумовно, много мов, на яких не з оригіналу. З тих 470 мов, які я називала на початку, безумовно, не всі мають з оригіналу, далеко не всі. Але у Європі тільки Білорусі. Так. Вот как это количество фрагментов больших, да. А я говорю, все мовы робятся, все приезжают какие-нибудь миссионеры, они берут мову какого-нибудь племени, якое не мроило по своему письменству. Дают ему латинский алфавит и перекладают своего Евангелия, например. И вот он калилаская мова долучается до этого великую мову. Але гэта яны будуць рабіць пераклад з той Бібліі, яку на сабой привезли, безумоўно. Это будет там сандельского, например, перекладу. А на литературные мовы, то есть из литературных, из письмовых моваў этого свету, где белорусская далёка не апошнена, якой сапраўды вельмі вялікая литература и даўная, и якасная, и цудоўная, я думаю, что белорусская мова адзіная письмовая мова, литературная мова с традициями, на якую нема перекладу Библии из оригиналу, полной Библии. Я думаю, что белорусская отдельная. Скажите, очень простой, примитивный вопрос, поскольку я не философ, скажите, пожалуйста, вы читаете на, наверное, гуманитарном факультете, да, и на факультете теологии, да? Нет? У меня такой вопрос. Студенты этих факультетов отличаются от теологического факультета? Я ніколи не выкладала на богословском факультете, тому я не ведаю, як там студент. Потому что Не ведаю. я на танце видела, что вы читаете на теологическом. Нет. Ну тогда вы, Нет. может быть, ответите. Нет. Может быть. Если Это мой можно, вопрос. это только очень Одна мой- секундочку, мой вы с- не дослушали только вопрос. Отличаются ли студенты одного факультета, просто гуманитарных и теологических? Вот по нравственному, по таким критериям. Интеллектуальным. Факультет, на котором сейчас находится моя кафедра, как раз очень смешно называется гуманитарным. Так его обозвали, он молодой, потому что гуманитарный вообще-то и философский, да, и филологический мой старый факультет, где я тоже преподаю. Ну так уж назвали, вы в точку попали, да? И у меня студенты слушают Библию. На гуманитарном факультете она считается практически 3 года. Там основной курс 3-семестровый, 4. Отдельно считается Новый Завет, целый отдельное введение культурологическое, вот означение Библии для цивилизации. Потом считается, они все-таки объемные, 4/5 христианской Библии. Тексты Ветхого Завета, Танаха и значимость, да, причем с экскурсами христианскую интерпретацию, мусульманскую, старинность оригинальная. Моя задача показать значимость для всех религий, для всего человечества. Новозаветная по мере сил, я надеюсь, да. И потом еще 2 семестра мы делаем экскурсии в рамках курса диалога культур, как Библию воспринимали в разные эпохи. Так вот, послушайте, простите меня. И я не читаю на богословском факультете. Я думаю, в ситуации нашего города, нашей республики это даже исключено. Но там есть пытливые люди, в том числе и ученые, которые меня приглашают на конференции. Вместе сотрудничаем в каких-то... Я знаю студентов, они приходят иногда на мои лекции. Мои студенты приходят послушать, если там конференция. Что я хочу вам сказать? Я не думаю, что здесь надо проводить какие-то полюса нравственного порядка. Безнравственный может быть человек даже в сутане. Что мне вам говорить? Это каждый раз очень индивидуально. Но те студенты, которые получают более широкое стереоскопическое знание о Библии, да, они не боятся задавать вопросы, они не боятся ее читать. Они знают больше, клянусь вам. Мне признавался отец Павел, я думаю, молодой священник, я думаю, что он меня не убьет, что я его выдаю. Говорю мне, я Ветхий Завет сдавал по вашей книге. Это первое издание в 98 году в Минске вышло. Древняя литература Ближнего Востока и мир Танаха, Ветхого Завета. Я смутилась ужасно. Я сказала, отец Павел, это нельзя, священнику надо глубже знать. Это же для первокурсников писалось. Так что нет жесткой такой грани. Но с моей точки зрения это должны знать все люди. Это базовое образование. И азы тем более должны даваться в школе. Даже в школе. Я западный мир давно так живет. И там вы в любом отеле выдвигаете ящичек стола, там лежит Библия.
Колебаева. Без этого нельзя. Вдруг вам придет на ум, на ночь посчитать. Как один переводил меня, закончивший «Добрые известия». Вести читал на ночь. Оказывается, человек Евангелие читал на ночь. А у нас выпускники гимназии не понимают, что это такое. Это шутка. Що тичиться студентів, я коли отримувалася читати курси по Біблії, в виніку мне студенты писали работы по-белоруску, вот на 5 сторонок про кодекс Безы. Я не веду, например, где вот можно опубликовать. Абсолютно цудовные работы, такое, чего ніколи не писалося по-белоруску. Но вони самі, от я не давала матеріалу на 5 сторонок, так, наприклад. Вот я вам казала про Синайський кодекс, но это вот я кажу, что их вот 4 основные великие отсылали. Яны писали про все, написали про такие складанные библейские питания, такие цудовные работы, что коли бы была некая магчимость где-то здесь публиковать, это у нас могла бы, я думаю, что ваши студенты так само, коли пишут работы, але в моем досвіді, что вот эта библейская думка, коли яе разворушить, коли яе неким чином оживить, она выдатно працуе у белорусских студентов, выдатно, фантастично. Я, может быть, хотела еще слово сказать. Я не один раз чула тут питание про запотребованность громадства, або социальную запотребованность. Да? Мне в угле в это питание дотычно перекладу Библии из оригинала. Почему? Потому что я думаю, что это как раз слышится такого, что когда Ранирен сказал Библия для народа, да, запотребованность громадства. А это худшее, ну, лежит у речи запотребованности культурной, да, запотребованности культуры. И тут я, конечно, такого отказу полного, что и как это будет, какую роль это играет культура, не почула. А для меня важно, что вот такая особая я говорю, Дубинецкая скажет про то, что это важно. Что вот тут присутствие Михаила так само кажет, что то, что сегодня вот эти питания проблемы ставятся Дубинецкой, это вельми важно. Да? И я вот иду разом за этим. И я ведаю, что в библистике, то, яка існує зараз у Білорусі, є і шерох інших проблем. І одна з них так само наявність або відсутність, може бути, таких кваліфікованих текстів про Біблію. Да? І я б хотіла трошки більш подробно попросити про це розповісти, бо це непосередньо зв'язано з тим курсом, я так розумію, який ви плануєте у межах літучого університету. І хотіла б ви розповіли, як всі жадаючі могли про це почути і, може бути, долучитися. Я про это уже сказала, что сапраўды пераклад все равно в любом выпадку мусить быть зроблены. И тексты про Библию, альбо не обов'язково про Библию, а тексты, зв'язаные за Библией, библистичные тексты доследования Библии повинны ствараться и писаться, бо так само библистика – это одна з самих мусить складаних дисциплін сучасної гуманітарії, яка потребує не тільки лінгвістичну, але й велізарну підготовку в шмат таких дисциплінах. Біблістами працюють вельми едуковані люди. У моєму досвіді саме едуковані люди, які в своєму житті зустрічали, це завжди були біблісти, які орієнтувалися фактично во всіх керунках чоловічої веди, тому що без цього Біблія кваліфікована, прочитана бути не може. Але от то, про що Юля каже, що чого мені би хотілося від тих курсів, які я тепер читаю, от уже тягом годов, не завжди свободні, не завжди відкриті для нових людей, нових слухачів, чого б мені хотілося, щоб в цих курсах був який-небудь плен, не тільки самоедукації, а менавіта от у написанні яких-небудь текстів, і то, що я маю на увазі тепер, яких-небудь, ну, скажем, для белорусской Википедии там что-нибудь писать, что-нибудь там вот для этой электронной просторы писать. Так вот, то, что сучасный свет для сучасного это молодого человека, коли чогось нема в интернете, то его нема зусім. И вот как бы это в интернете было, как бы это, в идеале, конечно, и в интернете, а и друкованными выданиями, але как нават некие речи, які можуть робити люди, які пройшли невелику підрихтовку, але у яких є ентузіазм і запали, які би хотіли це робити. Знову таки хотіти гэтую вагну, от робити гэтую гать. Тобто неким чином допомагати створати гэта культурное, старожитно-близкоусходнее, библистичное поле у Беларуси, по-белорусски. Это вот то, чего я бы хотела. А той курс
Які будзе, я ж пакуль што не ведаю, это таксама будзе залежаць ад таго, хто туды прыйдзе і калі і як. Вот, хотел узнать, как вы относитесь к применению современных технологий, в том числе и интернета, для вот, организации той же работы, которую вы хотите провести по переводу Библии. В частности, вот, вы упомянули Википедию, я понимаю, вы знакомы с принципом, как она создается. То есть, условно, она подкрепляется одновременно с ее созданием. И вот что думаете насчет того, чтобы попробовать вашу работу организовать похожим образом? Ну, называется модным словом краудсорсинг. То есть, когда любой желающий может сделать маленькую работу, ну, от чего-то большого. Ну, сейчас с помощью вот такой работы, допустим, создается это энциклопедия, в том числе и белорусский раздел. С помощью этой, допустим, исследуется звездное небо, когда НАСА делит какие-то участки, и множество людей может использовать свой ресурс. Что думаете по поводу такого рода работы? Я бы вельмі добра до такого поставілася, вельмі добра, тому що я тут любая драбнічка ў гэтым кірунку зробленая будзе, ну, для Беларусі будзе надзвычай каштоўною, тому що у нас просто няма нават, от, калі ва ўсім свеце ёсць такія глыбы, горы і Монблана, у нас нават пяску мала. То есть рабіць гэта трэба, я бы вельмі з задавальненнем до гэтага поставілася. Адзінае, што гэта, конечно, я такого не, вот, я не самастойна гэта не сарганізую. Тут мне трэба будзе чыясьці кваліфікаваная дапамога. І, конечно, жаданне людзей далучацца. Так, конечно, я то і маю на ўвазе, што хтосьці можа, от, зацікавіўся гэтым, маленькае напісаў, но мы это вывераем, мы гэта вычытаем, каб гэта было все добра. І хай яно ідзе там далей на шырокі свет. Я менавіта пра гэта кажу, я пра гэта мрою. А на тот электронных сродкаў, цяпер мы без іх увогуле нікуды. Скажем, сучасныя кумранаўскія рукаписи, якія просто ось некаторыя ў зусім дробных фрагментах, нечытэльных, на якіх вачыма чалавечымі немагчыма расчытаць літары, спецыяльныя камп'ютарныя праграмы іх счытываюць і збіраюць разам. То есть толькі камп'ютары могуць рабіць пэўную працу, якую не могуць рабіць цяпер людзі. Конечно, гэта все трэба ўжываць, мы все ж таки 21-м стагоддзі. Так, я хочу сказать, просто отказываючи на питання, яке прогучало, есть така суполка на Фейсбуку, яка називається «Переклад Біблії на білоруську мову». І там гуртуються шмат різних людей, які по-розному підходять, які можуть різну працю виконувати. Наприклад, один з накерунків праці – це облічбовка тих текстів, тих перекладів, які вже є, якби створення модулів для такої програми Bible Code. То есть есть такая специальная программа для працы с текстами Библии, то есть позначение кожного слова кодом неким, да, кожного верша неким кодом, и это перевод усіх існуючих білоруських перекладів у таку електронну форму. Покуль это тычится только перекладу сучасного 20-го століття. Позднее оно розповсюдиться так само і на інші переклади. І от групу по підрихтовці цих текстів координує такий Ксьон Сергій Сурінович. Я вже згадувала. Вже згадували, да? Ну от Ксьон Сергій Сурінович, він якби координує эту частку праці. Тобто є праця по створенні сайту спеціального, який буде зміщати різні тексти, вот ці переклади, для того, щоб аналізувати лексику тих перекладів, які тепер є. І так далі. Тобто, коли ви долучитеся, знайдете на Фейсбуку суполку «Переклад Біблії на білоруську мову», там ви знайдете, до чого ви можете. Так само треба ще орієнтуватися, тобто полці нічого не розуміє. Але вот то, что Виталий сказал, это сапраўды фантастично добрая праца робіць, это вот две фантастично добрые, три працы робіць, это то, что вот отец Олеся Удзеюк зрабіў эту анатаваную библиографию белорусских перекладов и працягвае і удакладняе вельмі ручна гэта робіць. Гэта уже фантастычны крок наперед. То, что это словник, то, что словник особовых имен, то, что вот это отец Сергей Сурінович робит новозаповедных и в проекте подростковой Библии. И вот это отличбование, перевод в электронный формат у всех основных перекладов 20-го, 21-го столетия. Так само, как можно было ими
карыстацца сучаснымі сродкамі і вельмі лёгка можна было знаходзіць. Вся эта праца робіцца энтузіястамі. Это все нас як бы наближае да той працы, якую мы хочам рабіць, але як яе рабіць, і хто яе сарганізуе, як яе сарганізуе, то мне на гэта адказу няма. Одно вельмі короткое яшчэ. Я представить, Галина Леонидовна, ведаете, это человек, я его зовут Сергей, он, по-моему, себе прозвище не памятаю, Борисович, по-русски. У меня в компьютере есть его спроба с иврита перекласти с старожитно-английской мовы имёны усе на белорусскую мову, минуючи всякие посередности. Ці это варто робить, ці має... Чому ні? Нет. Это правда, просто тут такая речь, что есть имена, які вельмі моцні, які жорстко замацаваліся у мове. Наприклад, казаць Михаэль по-беларуску будзе дзіўна, тому что ёсць беларускае імя Михал. Ёсць імёны, які сапраўды, скажем, напрыклад, калі мы будзем, кажем, Ісус Навін, Ісус, беларуская адаптацыя, грэцкай адаптацыі ебрайскага імені Ішуа. Што будзе пісаць Ішуа Навін, мы не будзем. Але это зноў-такі вот здесь вот ступень адаптацыі ў мове павінна ўлічвацца, на маю думку, калі імя у мове прыжылося, адаптаванае, то яго вяртаць да ягоных крыніц не заўсёды мае сэнс. Але калі імёны менш вядомыя, то лепш, конечно, ісці бліжэй да гебрайскіх, ці арамейскіх, ці грэцкіх каранёў. От частотности залежит, так? Ну, больш-менш. А я шкалі Мальер Жан, я его Иваном не буду называть. Ну, правильно. Правильно. Есть это так. Это все настолько неоднозначное питание, и сапраўды вот тут повинен быть некий квалификованный консенсус на все эти речи. Тому это повинна быть не авторская работа, а сапраўды коллегиальная работа. І там, нават калі вот у гэтай камісіі, ці супольнасці, ці чым, там будуць сабе, ясна, што будуць і валасы адзін аднаму траці, і зубамі глоткі адзін аднаму грызці, але калі ў выніку будзе кансенсус, то ўсё будзе вартае таго. І таму, скажем, я магу казаць сваю думку, але моя думка вельмі адкрытая да іншых думак. Я хотела зараз наприкінці попросить сказать такое слово Галину Вениаминовну Семеновну, менавіта тому, что я разумею, але зараз патлумачу, чому менавіта, калі будзе што сказаць, калі не, то не. Мы заўсёды спадзяемся, што лекцыі ў рубіятургі, вось гэты зварот да ходу свету, гэта будзе сапраўды нейкае слова дзеянне, якое нейкі зварот, які не проста праслухаецца, а які будзе спрыняты як нейкі заклік да дзеяння, альбо нават як саму дзеянне, на якое трэба рэагаваць. Не пра гэта мова, але вось проста тут прыступны таксама яшчэ адзін спецыяліст-біблііст такого высокого ўзроўня. І хацелася, вы ўжо выказалі тое, што ставіць важнае пытанне, але вось наколькі сапраўды гэта можа быць працягнута ў дыскусіях, каго варта, напрыклад, яшчэ запусціць на гэту дыскусію, у якіх формах гэта можа быць далей працягнута. Проста вось вашы нейкія пару слов на заканчэнне, калі яны крыхуткі ёсць. 24 уже немножко говорила, дякую, Вялікі. Я уже свое захопление выказала тем, что снятая справді вельмі актуальная тема, важные проблемы. Когда тут уже у кулуара спыталась господарыня Ірина, что робить, я сказала, вядома, что робить. Лепш пазней, чым ніколі. Упарта патрэбна гэтую справу рабіць, потому что, разумея гэтае грамадства ці не, найлепшыя ідэі яны прыходзяць у галаву не ўсяму грамадству. Нават калі яно не разумее. Падмуркам культуры у межах еўрапейскай цывілізацыі, хрысціянскай цывілізацыі з'яўляецца Біблія. Гэта нельга ўжо змяніць. Мова жыве, калі яна уцягнула ў сябе, увабрала той досвед духовны, які ёсць у гэтай кнізе, які яе называюць ужо прызнаннем кнігі. Таму няўжо беларуская культура не вартая? Вартая, таму, каб гэта кніга была
сучасной белорусской мове. Это потребно, я думаю, что это прывядзе до вялікіх змен, перамен у стаўленні да мовы, да ўласнай культуры самой Беларусі. Это вельмі важно. Вельмі вельмі. Кого запросить, как дискутовать? Ну, не ведаю, нават і мастакоў слова, можа, нават якіх, тому што вось у тых параметрах, якія там былі ўсе так вельмі сабраныя, дакладныя, лінгвістычныя, тэксталагічныя, мне хацелось, каб яшчэ адзін быў. І параметр мастацкі. Ці ведаеце вы, я думаю, што ведаеце, што Біблія — это мастацкі тэкст, это высокая паэзія, проза, там ёсць нават і такія патаемныя элементы драмы, не ў чыстым выглядзе, я ж філолог, разумею. Да? І Лютер менавіта паэт. І каралеўскую Біблію ангельскую перакладалі людзі вельмі менавітыя ў паэзіі, таму яна слых мастакоў вызначала ажно да лісцяў травы Уолта Уитмена. Там памеры, там верлібр, які ідзе ад каралеўскай Бібліі. Это меняет нават слых паэзіі. Вось для мяне адна з самых значных прац у гэтым плане, але ж ён не будзе перакладаць, вядома, з арыгінала, але можа і таксама дапаможа. Выдатныя такія пераспевы, пералажэнні біблійных кніг, якія выкананы шаноўным Рыгорам Барадулем, Рыгорам Івановичем. Это вельмі выдатныя такія творы шалансоннай беларускай паэзіі сучаснай, вельмі выдатныя. И псальмы Давидовы, и следом припойсу Соломоновых, и песни. И может так само с такой историей, которые попрацуют над какими-нибудь, але по докладным перекладе. Может это, может их меркование так само выступить. Я не ведаю, что, или это такая справа, которая такая, кажется, повинна родиться. Как культура жила. Дякую. Як это зробить агульнанациональным проектом? Подумайте, все тут присутні. Король надо для этого. Дякую велике, Святані Ірина, за жорстокую лекцію, за такі важні, актуальні питання, які ви поставили. Я сподіваюся, що ця лекція буде мати свій прийом. На початку я якраз сказала про такі моменти, як народження певної школи. І тут так само почала інформація про некий курс, про людей, які можуть гуртуватися вокруг Святані Ірини, як вокруг майстра, і навчатися этому. Это все то, що Владимир Мацкевич, який менавіта подумав про такі лекції, робить про такий формат, да? Ён написал гэта як педагогіка ідэалу. І менавіта таму, у знак падзякі вам за лекцію, у падарунак гэта кніга Владимира Мацкевича «Полемічныя этюды аб адукацыі». Дзякуй вялікі. Я хочу звярнуцца яшчэ да вас, спадарства. Сёння вы чулі пра курс, які хутка мае адбыцца ў межах Літоўскага універсітэта, курс Ірыны Дубінецкай. Гэта ўсё будзе абвешчана на сайце Літоўскага універсітэта. Тут унізе, дзе баннер, вы бачыце, баннер Літоўскага універсітэта. Спасылка на сайт, дыстанцыйная платформа. Уся актуальная інфармацыя пра гэты курс будзе менавіта там. І я вам вельмі раю сачыць за гэтым, таму што гэта даволі хутка будзе абвешчана. Ну, здаецца, што все. Наступная лекція у нас 13 красавіка.